ну, по-різному ці, по-різному сіру накладають на ці сірники. Ну, дивіться, у нас є 5 сірників. Ці 5 сірників нам, ну, вправа яка? Взяти 5 сірників, присісти 3 рази і покласти 5 сірників. Так. Значить, ну, вправа цікава, вам сподобається. Значить, найгірше покласти 5 сірників. Чому? Тому що у нас пот. І воно ну, пальців воно доходить, приліпає. Полетіли, значить, раз, два. А брати тільки так, так? Ну, це ж концентрація, так? У мене тут дрожать руки, але... Це не страшно. Три. І ні, ну поки не пробуйте, я ж вам всю вправу покажу. Дивіться, от бачите, я всі їх вирівняв. Чотири. Це перше я зробив, 5 сірників взяв. Так? Тепер мені потрібно 3 рази присісти. Це я так тут встав акуратно. Ну чому я кажу, вам стулі не потрібно? От беремо раз, два, три, два етапи зробили. Ну так, навіть останній случай. Ти забрала його, я ж не можу його назад. Все, стоп. Так, а тепер найцікавіше, тому що вони вже прилипли до дерева. І от ми боремося, що вони не... Раз. Два. Три. Чотири. Наприклад, сюди. Та-дам!